Пан Олександр з родиною йшов по стежці купувати білет до каси підйомника у селі Пилипець. Випадково наступив на змію. Чоловік був у відкритому взутті, і гадюка його вкусила за великий палець ноги. Я почував, що такий укус, як пчели, тільки чуть-чуть більше. Звернулись до фельдшера туди, він наклав пов'язку і сказав, срочно треба їхати в лікарню у Воловець. Швидку не викликали власною автівкою, за 30 хвилин уже були у Воловецькій ЦРЛ. По дорозі подзвонили на 103, і медики вже чекали на потерпілого. Відразу направили до реанімації. Бистро і професіонально капельниці, уколи. За цей час знайшли вакцину в Ужгороді і поїхали з Ужгорода, привезли вакцину проти укуса гадюки. Справді, у лікарні підтвердили, вакцини не було. Незважаючи на вихідний день, шукали у всіх медзакладах Закарпаття. Адже у аптеках вакцини не купиш, а якщо б і знайшли, то не кожному закарпатцю по кишені, адже її вартість понад 10 тисяч гривень. В області така проблема. В Мукачеві теж немає. Чому ми зараз там зв'язувалися з ближчим районом, ні свалявання, міжгілля немає. На жаль, зараз вона ця сіворотка доростуюча, і вона знаходиться тільки в санавіації в обласному центрі. Якщо ваші приїдуть, я передам вказівку, вони можуть привезти. Але на кожну сіворотку є ще проблеми при введенні, розумієте? Особливо, коли хворий має якісь супутні захворювання, то дуже опасно. Тож лікарі не стали ризикувати і не ввели протизміїну сироватку пану Олександру. Після крапельниць самопочуття пацієнта покращилося, температура знизилася та зменшився набряк ноги. Тож наразі пацієнта перевели з реанімації до хірургії. Стан був середньої важкості. Зараз близько до задовільного. Єдине, що зараз турбує його набряк правої нижньої кінцівки плюс тромбофлебіт. Але стан стабільний. Варто додати, це вже шостий випадок укусу ядовитої змії у цьому році на Воловеччині. Тож медики закликають бути пильними, надавати перевагу закритому взуттю, а у випадку контакту з плазунами – перетягнути місце трохи вище рани джгутом і одразу звертатися до фахівців.